Золото та срібло не у змаганнях, а по закінченню школи отримали 28 випускників Кам'янського. Відзнаки 11-класникам передав особисто міський голова Андрій Білоусов. З яким настроєм школярі забирали свої атестати і чи святкують випускники під час війни, наші журналісти про все дізналися. У сесійній залі цього разу не депутати, а діти з батьками. Усім учням спершу вручають медалі. Школярі ж тим часом підготували напутнє слово для майбутніх випускників. Я хочу бажати 11-класникам, щоб їх навчальний рік пройшов під мирним небом України. А я хочу побажати нашим 11-класникам, щоб їхній рік був успішним та продуктивним. За свою ж продуктивність цього року медалі отримали 28 випускників міста. Їх школярам вручив особисто мер Андрій Білоусов. Також очільник Кам'янського привітав молодь із високими результатами в навчанні. Ви доказали і себе, і всім, що можете ставити собі цілі, ставити мету і досягати їх, іти вперед, не дивлячись ні на що. Я хочу подякувати вашим вчителям, вашим батькам, які в усьому вас підтримують. Ви закінчуєте школу досить нелегкий час для нашої України, коли Україна виборює своє історичне право на незалежність. Та попри війну, наприклад, тут, на сцені музично-драматичного театру імені Лесі Українки, у доросле життя проводжають випускників міського технічного ліцею. Закінчення школи святкує Владислав. Хлопець емоцій не стримує. Я з 8 класу, ці 4 роки я не забуду ніколи. Найкраще знання, найкращий час я провів саме в ліцеї. Ну і зустрів найкращих людей у своєму житті. На святі мали бути 30 учнів, розповідає класна керівниця Людмила Панченко. Однак присутні лише 21, інші ж виїхали за кордон. Особливий випуск, тому що діти випускаються під час війни, жахливої війни, підступної війни. І хочу побажати своїм дітям миру, злагоди, тепла. Хочеться, щоб у них все в житті склалося, щоб стежка, на яку вони стоять, щоб вона була щасливою. Ступили на цю стежку цьогоріч 87 11-класників технічного ліцею. Його директор запевняє, через усі труднощі, пов'язані з війною, учні пройшли гідно. У нас дуже велика кількість дітей, які держать першість в Україні з математики, з фізики, з інших дисциплін. Дуже багато дітей, які захистили творчі, науково-дослідні роботи в Малій академії наук України. І таких дітей з кожним роком все більше і більше. Та викладачі одностайні в одному. Головне, аби здобуті знання стали добрим підґрунтям для подальшого розвитку. Уже поза шкільними стінами. Аліна Шевченко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».